Сьогодні місцеве самоврядування залишається один на один з викликами пандемії, з викликами енергоносіїв і світових цін на енергоносії. І влада також в цьому питанні самоусунулася. Саме тому ми категорично виступаємо проти прийняття закону 6062, ініційованого «Слугами народу», який передбачає фактично фінансову, наголошую, централізацію бюджетів громад, фактично дає можливість вилучати бюджетні кошти, які зароблені громадами, в державний бюджет. І, зокрема, йдеться про позицію так званої освітньої субвенції. Як ви знаєте, що освітня субвенція, яка до кінця року була не освоєна громадами, в наступному році ставала перехідними і залишалася в місцевих бюджетах на капітальні видатки. Держава ставить сьогодні в умови громади, коли ці гроші будуть залишки вилучатися до державного бюджету. Це саме стосується продажу землі. Уявіть, що 70% від доходів, від продажу комунальної землі в громаді, в Тернополі, буде спрямоване до державного бюджету. Увага! Не на освітлення вулиць, не термомодернізацію, не створення додаткових умов для розвитку громади, а буде вилучатися державний бюджет, щоб потім громада на колінах ходила, випрошувала кожну гривню на кусок дороги. І це є пагубна політика, яка спрямована проти місцевого самоврядування. І ми вимагаємо переглянути цю політику з боку Кабінету міністрів і забезпечити децентралізацію, яка була започаткована в 16-17 роках командою Європейської солідарності.